Слава Україні та її героям! Всім привіт! Та з вами Фогі, професійний гравець Warcraft 3. Сьогодні будемо дивитися гру Armand проти Теда. Почався новий турнір TP Lich, організований Infi, TH30 і Flyem. Ось це була кваліфікація. І переможець цього матчу пройшов основний етап. Всього буде 4 таких турніри кожного місяця. На жаль, мені не вдалося прийняти участь в першому по певних причинах, але постараюся наступного місяця зіграти. Кожного місяця буде турнір, за який отримуєте очки, якщо проходите в плей-офф. І на 5-й місяць буде головний турнір. Я так розумію, там топ-8 гравців по очкам проходять. Ну, коротше, це вже другий сезон. Буде цікаво подивитися, тому що дуже багато хороших гравців. Хороших, кажу, найсильніших гравців, в основному азіатів. Європейців практично немає, тому продовжуємо дивитися такий азіатський Warcraft, скажімо так. Що цікаво, зареєструвався цього разу Remind. Дуже рідко він грає, не знаю, чим він зараз займається. Warcraft грає деколи в своє задоволення. Ось Remind — це в нас чемпіон WCG 2010, обіграв він Грабі на цьому World Cyber Games. І Грабі не став тим гравцем, який 3 рази виграв WCG, так само як і Sky, який тільки 2 рази перемагав на WCG. А Тед, наскільки я не помиляюся, 2012 чи 2013. Єдиний гравець за неживих, який виграв WCG. Зараз найпопулярніший коментатор по Варкрафту, але також грає, як бачите, і грає за андедів, тому що, як правило, коментатори люблять грати за різні раси. Вже зараз Warcraft настільки досвідчені гравці, що можуть грати вже за різні раси на професійному рівні. То зараз прямо нема такої мети, як колись, що одна раса, типу моя основна, як то кажуть. Зараз гравці, в принципі, орієнтуються по меті. Що можна сказати по меті? Нічні ельфи дуже сильні зараз, як бачите. Remind теж це розуміє, грає через вогняного демонхантера. Зразу не дає Теду поставити експанд. Світлячком тут треба диспелити прокляту землю, щоб на ній не можна було зігурат поставити. От чомусь я не розумію, чому це Remind не робить. Чекає, мабуть, щоб ще скелетів задиспелити. Ага, хоче задиспелити скелетів, щоб отримати другий рівень, так? Цікаво. Ну, ідеальний диспел — це щоб прокляту землю і плюс скелетика одного задіти. Тоді в Теда не буде ніяких тут опцій поставити експанд. Взагалі проти демонхантера краще ставити експанд, коли він тут не бігає. Тобто знайти такий момент, коли його тут не буде поруч, щоб пробігти військами і поставити експанд. Так, звичайно, він тут не дає поставити, але підводить ще 3 голів Тед. Демонхантера закінчується життя. І здається, що другою спробою все-таки забирає цю точку. Тут демонхантер, правда, піднімає другий рівень. Качає манаберн. То на третьому в нього буде можливість перейти на антимага з вогняного. Вогонь, як правило, використовують, щоб отримати швиденько другий рівень, або отак от підпушити гравця за неживих, щоб він не отримав другий рівень. А йому цей другий рівень дуже потрібен, тому що у лицаря смерті буде аура. Аура регенерації. Ну дивіться, те, що Ремайн тут прокляту землю не задиспелив, зараз це дасть можливість Теду тут зігурат поставити. Це означає, що Ремайнду треба знов сюди бігти. Але Remind збирається тут третій рівень отримати, так? Треба було ще одного світлячка підвести. Ще одного світлячка, щоб задиспелити землю. Тед грає в таку олдскульну стратегію. Через експанд 2 склепи гарги. Дуже така неприємна стратегія. Це класика Варкрафту. Тут так само панда,
Mastermind, зовсім не розуміє, що тут експанд буде будуватися. А може і розуміє, просто буде грати в ведмедів. І буде намагатися пробити цей експанд. Робить тут сідлячок розвідку. Ну і все, ці два зігурати, нічого з ними тут не зробиш, грейдиться вежі. Ні, насправді можна грати дві бази проти неживих, якщо в тебе є Демон Хантер, Панда. Це дуже круті лейтові герої. От в чому перевага, власне, кіпера? Те, що він отримує третій рівень. От зараз би кіпер був третій, правильно. А він би міг підійти, навіть незважаючи на вежі, викликати трьох пеньків, і вони би відмінили цю золоту шахту. І на Т2 можна було зробити грейд на пеньків, і просто, знаєте, як в доті, постійно такі кріпи йдуть і відміняють золоту шахту. Ну і рано чи пізно ці тавери також можна пробити. От Демон Хантер в цьому випадку нічого не робить. Тут дуже груба помилка від ремайнда, він не встигає телепортнутися, попадає в оточення і на останніх секундах все-таки Тед добиває Демон Хантера. Ну, тим не менш, навіть якби Демон Хантер зараз врятувався, він тут нічого не може зробити, тому що башня, заморожуюча башня Нерубіан Тавер, вона його зупиняє. Тому кіпер, власне, проти другої бази набагато сильніший. І Демон Хантером, ну що треба було робити? Теж експанд ставити на Т2. Т3 мені не дуже подобається, тому що там можна побудувати ведмедів і попробувати з третьою пандою запушити, але просто Undead додає ще один тавер. І три тавери вони не пробиваються, навіть якщо там 3-4 ведмеді, третя панда. Як бачите, третю панду не дає закріпити Тед. Я би тут став експанд на Т2 і грав через дрядок, тому що дряди все рівно потрібні проти гарх. Ну і намагався би грати в таку рівну гру, дві проти двох баз. Зараз у Remind єдина була перевага, це якраз в качаному Demon Hunter третього рівня, але зараз цієї переваги вже нема. Вона сидить в ліфтарі. І панда не може отримати третій рівень, тому що тут поруч Undead з гаргами. Ну, коротше, тактично обігрує Тед Ремайнда. Бачите, додає третій тавер. І тут в нас продовжується будівля гарг. Все ще в Т2 Тед знаходиться. Чи можна вже натискати грейд на Т3, та натискає, тому що вже дуже хороший інкам по ресурсам. Ну і панда не може прокачати третій, знову ж таки, бачите, тому що цей перехід ведмедів дуже довгий. Тобто було б тут 4-5 рядок, без якихось проблем вже би панда тут забрала третій, а так Ремайн тут витрачає час і на те, щоб дефатись від гарг. Спитаєте, чому не поставив протектор? На професійні гравці ніколи не ставлять протектор, тому що це ресурси, які можна, наприклад, інвестувати, ставлячи швидше другу базу. Це по-перше. По-друге, є сфера, якщо ви граєте в Т3. Тобто Демон Хантер в соло може відбиватися від цих гарг. Тут навіть не обов'язково тримати лучниць. Вони можуть допомагати панду качати до третього. То Демон Хантер тут спокійно тримає на собі, скільки тут... 14 ліміта. Можу спокійно тримати 14 ліміта тут гарх. Але під третю панду експанд треба було ставити. Я поки що не бачу, як тут ведмеді зіграли. Поки що, ну, нема темпу ведмедів грати. Типу, Remind хоче з тими ведмедями пробити. Це такий old school, тому що колись так грали, і особливо це популярна стратегія була проти Альянсу, але не проти неживих, яких... Просто дуже броньовані тавери. Чи четвертий додає Тед. Тобто тут без шансів ніяк не пробувається. Ще й підняли в останніх патчах регенерацію проклятої землі, що Акваліти дуже сильно регеняться. То панда не пробиває їх.
подивіться, скільки мани я витратила панда. Ось і тільки от два Breath of Fire, Drunken Haze. І це в цілому вигідний розмін абсолютно для Теда. Тобто він зараз собі відбудовує акволітів, а в панди вже нема мани, щоб з гаргами битися. Правда, використовує баночку мани. Ну тут Тед не до контролю акволітів, їх треба було частину відвести. Тоді б Drunken Haze був кинутий там на двох. Ой-ой-ой, тут не оточує лицаря смерті. Ремайнд. У нього був дуже чудовий артефакт Vent of Wind. Ну треба оточувати. Треба оточувати лицаря смерті. Треба його піднімати в повітря і оточувати. Далі ремайнду треба передати, помінятися телепортами, панду телепортнути на базу, щоб купити баночку мани. Ну, ремайнд трішки не дограє. Я би сказав, не трішки, а так конкретно не дограє. Тут лицаря смерті треба було по-любому оточувати з Vent of Wind, забирати. Панду телепортити, регенити ману, закуповувати ще там дві баночки мани, або одну хоча б. Так ремайнд вже два рази втрачає Демон Хантера. Ось тільки зараз оточує лицаря смерті. Ну і панду треба телепортувати, щоб пробити ці вежі. Я був впевнений, що ці вежі не пробита, але знаєте що? Тут, мабуть, все-таки треба було б якусь будівлю поставити і оці дві вежі отут поставити. То має бути все-таки блок. Так, все-таки це так по-олдскульному побудував. Зараз професіонали з андедів, вони все-таки будують будівлі перед вежами, щоб до них було важче ведмедями дістатись. Про такій побудові в цілому тут ще можна було б пробити. Але тут вже з'являються статуї. Вже з'являються статуї і Ромайн тут втрачає всіх ведмедів. Вежі дуже сильні, і тут от ремайнд не відбивається. Ой, не пробиває експанд. Тед прокачав третю ауру швидкості. І третій раз втрачає Демон Хантера ремайнд. Це перша в нас була гра, Last Refuge. Переходимо до наступної гри. Ну, видно, що ремайнд, скажімо так, давно не грав в Warcraft. Власне, мені було цікаво подивитися цю гру, в якій формі знаходиться ремайнд. Ну, Тед поки що знаходиться в кращій формі, тому що я розумію, що він, крім того, що коментує ігри, він ще деколи сам грає. То видно, що він, як то кажуть, накліканий там. Давайте дивитися наступну гру. Тут Ремайнд застосовує тактику, я би сказав, хід конем. Побудував Ancients of War під Expand. Ну, дуже крутий маршрут. Єдине, що зараз би сюди мав би лицар смерті побігти, та? Зразу дві гулі відправляються. По ідеї, мав би покарати Тед за такий кріпінг наглий. І ще знаєте, в чому проблема? Що в нинішньому Варкрафті багато гравців використовують баг як кул кріпів. Тобто якщо зараз акваліт натисне кнопку «Продати некрополь», то кріпи за ним побіжуть. Ну і взагалі, як ми бачимо, тут ремайнд конкретно не встигає. Мені здається, що Тед і використав цей пул кріпів, що вони нагору побігли, тому що я ж не дуже зрозумів, наша лучниця нагору відманила кріпів. Це було дуже дивно, тому що треба було в бік відманювати і забирати гноля оверсіра пріоритетно.
Ну і тут класика, класика. За те, що нічний ельф пробує забрати таку точку велику на початку, скажімо так, зіграти максимально нагло. То Тед карає ремайнда, просто прибігає. По-перше, досвіду отримує більше, ніж нічний ельф, і забирає Ancients of War, а без Ancients of War нема зовсім ніякого темпу, нема лучниць. Також є ризик, що Undead поставить другий склеп, а він ставить другий склеп, і просто піде в раш. Просто піде в раш. Ну, я от спеціально вибрав, знаєте, таку гру, такий матч, тому що я знав, що тут будуть такі олдскульні старенькі стратегії. Я думаю, ті, хто так раніше грали за андедів чи за ельфів, вони будуть задоволені цією грою. Ну, тут така чисто класика. Хоча Примайн грає по меті, вогняний демонхантер. Першого рівня, на жаль, він дуже слабенький, і через те, що він не стартував з оранжевої, в нього нема ніякого базового артефакта типу вінця чи там персня захисту, тому він зовсім не стоїть на обороні. Ну і тут, знаєте, база побудована добре, у ремайнда він не мов би готовий відбиватися від рашу. Типу, скоро буде Т2 панда, є вогонь. Але, нема лучниць, тому що перший Ancients of War впав. Більше того, Тед буде забудовувати вежами. Привіз сюди дві прокляті землі. Відмінив другий Ancients of War. Зараз би Аколіт мав ставити тут зігурати. Ставить зігурати. Тобто раніше андеди могли просто з двома склепами мазгулями йти в раш. Але зараз в них з'явилася можливість купляти прокляту землю, не будуючи цвинтар. І це ще до цієї стратегії додалася забудова вежами. Тобто ще сильнішою стала ця стратегія. Ну, в ремайнді тут плачевна ситуація. Тут потрібен демонхантер другого рівня, щоб це відбити. Або кіпер, який пеньків викликає і з пеньками відміняє зігурати. Тут же занадто багато вурдалаків. Але підходить панда. Підходить панда, це дає надію. Демонхантера втрачає першого рівня, нічого страшного. Його можна буде відкупити за 170 золота. І панда тут так добре стоїть під деревом. Дуже багато битих голів. Дуже багато вона демеджу тут дає. Панда тут забрала, здається, 5 голів, але втрачає ремайнд. Ну, дивіться, взагалі, без веж тут би, мабуть, ремайнд відбився. Але так як тут зараз загрейдяться вежі, шансів не так багато. Продовжують бігти тут голі. Всього-навсього дві лучниці. Ну, лучниць конкретно не вистачило. Тобто 5 лучниць і панда, вони би тут відбили цю атаку. Так, але гра продовжується, демонхантер піднімає другий рівень. Проблеми почнуться, коли наступить день. Тоді перестануть колодязі регенитись. Ну, але в ремайнда ситуація все краще і краще. Вже 4 лучниці тут, і панда зараз вийде. По ідеї, мав би відбитися. Позиція хороша. У Теда зовсім нема армії тут і не грейдить другу вежу. Ні, ну здається, все-таки відбувається ремайнд. Друга панда. Ось грейдиться друга вежа. Ну, але те, про що я говорив, колодязів нема, тут магазин треба будувати. Вежі просто нереально сильні.
Так, що тут? Ой, тут вже піднакопичилось гулів, вони відрегенились, і зараз здається, що у Теда з'явиться тут армія, тому що поки що в нього тут зовсім армії нема. Але нема чим зігурати, бити. Лучниці зовсім ніякого демеджу не дають. Герої постійно під заморозкою. Ось, будує магазин Remind. Тому, власне, проти таких зігуратів потрібно або більше лучниць, або додаткові дерева. Або Hunter's Hall і протектори, тому що, бачите, вони просто так не пробиваються. І тут підходить вже нормальна армія в Теда. Вурдалаки під на проклятій землі. І зараз буде третій лицар смерті, візьме другу ауру. Ну і тут, здається, просто нема чим ці вежі вибивати. Чотири аколітики підходять. Нема чим бити ці вежі. Ну, бачите, у Ремайнда дуже поганий старт в цій грі. Власне, тому Тед зміг цю стратегію реалізувати. Так, а так і далі. Ельфу би мало вистачити ресурсів, і в нього мало би бути більше лучниць зі старту, щоб краще відбитися, поставити там Hunter's Hall, декілька протекторів, чи можна було 2-3 дерева поставити. Багато є різних варіантів. А так вежі просто нічого не дають зараз зробити. Бачите, Демон Хантер, який слабий. Насправді, Ремайнду буду терпіти до наступної ночі, щоб колодязі регенились. Може, можна було б ще щось зробити. Тед будує тут магазин. З'явився кинжал, яким можна лікувати війська вандедів. Теж, звичайно, дуже сильний артефакт. Старається Ремайн тут до кінця, але здається, що голів все більше і більше. Аколіти також пішли в бій. Слухайте, таке враження, ніби дивишся World Cyber Games 2012-му. Ремайн проти Теда. Знаєте, якась там 1/8, 1/4. Падає панда. Ну, дуже класна гра, насправді. Класно, що Тед отак от інтуїтивно правильну тактику взяв після того, як забрав Engines of War, побудував тут два зігурати. І от так от забудовував It Undead'ів. Такі дві нестандартні гри, насправді. Вони показують, ну, як не можна грати ельфом. Тобто, та. В другій грі Engines of War далеко від бази. Відповідно, Remind просто його втратив. І... Тед міг би зіграти і стандартно, просто він вирішив взяти і закінчити цю гру, просто задавити свого опонента. А в першій грі те, що не можна взяти і не задеспелити прокляту землю. Тому що, ну, або не можна не взяти двох світлячків проти андедівського експанду, тому що він ставить там зразу зіграти, вони як грибочки виростають, гредяться і все, плацдарм для другої бази є. Ось, але взагалі тактика трішки невірна була в Remind. Але таке буває, коли давно не граєш в Warcraft. Маєте розуміти, що без регулярної практики якраз починаєш забувати правильні стратегії, грати інтуїтивно, а інтуїція підводить, якщо не грати багато. Ось така була гра, з вами був Фогі. Буду продовжувати дивитися. Це був тільки перший в нас матч, я буду все старатися цікавіші матчі підбирати і коментувати для вас протягом всього цього тижня. Дякую вам за підтримку, пишіть ваші коментарі, все читаю. Все буде добре, все буде Україна, тримайтесь, ми обов'язково переможемо. На все добре.